Слава Ісусу Христу, дорогі в Христі, брати і сестри, ось минає уже 105-й тиждень Великої війни, яку Росія продовжує здійснювати проти нашої батьківщини. Цей тиждень, що минає, мабуть, всім запам'ятається як тиждень ескалації, тиждень трагедії довкола міста Авдіївка на нашому місті. Багатостраждальному Донбасі. Сьогодні вся Україна молиться за наших хлопців, дівчат, які там захищають нашу батьківщину, де розклад сил є один до семи. Українці героїчно захищають свою землю перед обличчям війська, яке всім раз перевищує нас по кількості і по силі. Теж цей тиждень був тижнем. Масованих ракетних ударів по містах і селах України, починаючи від Запоріжжя, Донбасу, Харкова, Києва, Миколаєва, Одеси і завершуючи ранами російських атак по нашому княжому Львові. Але, попри все, українська церква намагається бути поруч і служити своєму народові. Минулого тижня відбулася чергова сесія Архірейського синоду, владик нашої церкви в Україні, де головною темою наших пошуків, міркувань, нашого навчання і праці це було душпасецтво української сім'ї в умовах війни. І перед нами справді повстала жахлива дійсність. Війна зранила саме серце українського суспільства. І цим серцем є українська сім'я. Більшість сімей України сьогодні живе у вимушеній сепарації через війну. Ми сьогодні зауважили, що маємо чотири нових категорії українських сімей. Ми знаємо, що близько 200 тисяч українців отримали тяжкі поранення. 200 тисяч українських сімей. Спіткало горе, коли їхній син, батько, чоловік чи дитина є важко пораненим, і саме родина є тим осердям, яке сьогодні рятує його життя і здоров'я. 35 тисяч українців зникли безвісти. 35 тисяч українських сімей сьогодні не знає, як їм дальше будувати своє сімейне життя. 50 тисяч наших дівчат і хлопців більше не мають руки або ноги. Все це великим тягарем падає на плечі сім'ї. І наша церква сьогодні опановує новий вид душпастерства, який можемо назвати душпастерство тих осіб, які горюють. Душпастерство – опіка, допомога тим, які Горюють через втрату свого рідного, близького і не знають прямо, як будувати своє життя. Але українська сім'я і родина сьогодні є в особливих обіймах своєї церкви. Тому сьогодні хочемо всім ще раз сказати: Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Для потреб збройних сил України митрополит Василій Семенюк передав дві карети швидкої та позашляховик від Української греко-католицької церкви. Автомобіль передали для потреб бійців 45-ї окремої автомобільної бригади, які боронять нашу країну на Донеччині. Збірна авто організувала Вікторія Процик, батько якої Михайло Процик загинув на війні. Швидкі купили стараннями української школи Злотоуст, південно-італійського міста Казерти, української парафії Пресвятої Троїці за посередництвом благодійного фонду Карітас міста Тернопіль. У Патріаршому домі Ульво. Ові під головуванням оцяї і глави Української греко-католицької церкви блаженнішого Святослава відбулася 96-та сесія архієрейського синоду Української греко-католицької церкви в Україні. Головна тема душпастерство сім'ї в умовах війни. У Києві відбувся триденний форум молодіжного душпастерства. Подія зібрала молодь священиків та лідерів спільноту ГКЦ зі всієї України. Все для того, аби сформувати стратегію розвитку молодіжного душпастерства, за якою працюватимуть до 2030 року, зокрема євангелізації і проводу молоді в умовах. Нових викликів війни організувала подію Патріарша комісія в справах молоді ОГКЦ. Митрополит Львівський владика Ігор Возняк прийняв із братнім візитом владикого Пауло Джульєтті, архієпископа Луки, що в Італії. Архієпископ Пауло прибув із коротким візитом до України, щоб особисто ознайомитись ситуацією в нашій державі, почути проблеми і виклики, які принесла російська агресія на нашу землю. Митрополит Ігор представив загальну картину, в якій перебуває наша держава. Російські війська серед ночі обстріляли місто Седилове, поцілили в п'ятиповерхівку і пологовий будинок та інший медзаклад. Загинули 38-річна вагітна жінка і 36-річна матір із сином 9 років. Поранених 12, серед них троє дітей. Росія вкотре масово атакувала Україну. Сили протиповітряної оборони знищили 13 ракет різних типів. Окупанти запустили 26 різних ракет. У Львові були влучання в інфраструктурний об'єкт. Є руйнування в школах, садочках і в кількох будинках. Троє людей поранені у Запоріжжі. Влучання по об'єкту інфраструктури. Одна людина поранена. У Києві спрацювала протиповітряна оборона. А на Київщині через уламки понищені будинки на Хмельниччині через атаку постраждали дві людини. Їх стан середньої тяжкості. В цих днях ми підсумовуємо 10 років російської війни проти України. Ми будемо спогадувати сумну дату, друга річниця початку повномасштабного вторгнення російських військ, окупації, частини української землі. В цьому часі. Ми справді побачили, побачили перед нашими очима те, що колись ми читали в книжках, чи, можливо, чули на різних міжнародних конференціях. Ми побачили геноцид. Геноцид українського народу. Ми сьогодні, справді, маємо ще одну категорію сім'ї, де рідних або близьких росіяни просто вбили в різний спосіб. Ми маємо 35 тисяч українських сімей, рідні і близькі яких зникли безвісти. Так важливо, щоб в цій сумні роковини світ почув біль України. Так важливо, щоб сучасне людство засудило геноцид Росії супроти українського народу. Цей засуд не має нічого спільного із ненавистю чи бажанням з кимось поквитатися. Засудити військові злочини Росії означає їх зупинити, не дати можливості їм поширюватися, сказати ні, ні злу. Такого типу спосіб поведінки одної людини проти іншої, одного народу чи держави проти іншого не можна повторювати в інших контекстах життя сучасного людства. Нашою силою в тих обставинах. Є молитва. Справді, ми відчуваємо, що молитва це той простір відродження серця, душі людини, яка стоїть перед Богом. Справді, ми бачимо, що молитва є сильніша за зброю. Молитва сильніша за зброю російського агресора, і молитва стає нашою силою у незламності і захисті гідності, свободи, волі. Нашого народу, нашої батьківщини. Наш синод Владик проголосив день 24 лютого. Чергова сумна дата Другого року цієї жахливої війни, Днем молитви і посту, посту за припинення цієї війни, за перемогу добра над злом. За перемогу України над тими, хто прийшов нас вбивати, днем посту і молитви за справедливий мир. Я сьогодні хочу запросити усіх справді провести цей день в молитві і в пості. Цього дня вже відповідно до певної традиції, яка ось уже утвердилася. В Нашій духовній практиці за останні 10 років ми запрошуємо всіх вірних нашої церкви, всіх людей доброї волі до молитовного спільного стояння перед Божим обличчям. Наше живе телебачення буде розпочинати. О 9-й годині ранку за київським часом молитовний марафон безперервної спільної молитви церкви, який буде тривати 12 годин. Прошу вас, долучайтеся, де б ви не жили? В Казахстані, в Сибірі, в Східній Південній Україні, чи може в Австралії, в Аргентині, в Бразилії, в США чи, можливо, в далекій, але близькій нам Канаді. Станьмо разом спільно, як єдиний Божий люд, перед Божим обличчям, і молімося, щоб припинити панування зла на теренах нашої Батьківщини. Нехай більше не гинуть наші діти, нехай більше не палають наші міста і села, нехай більше ця війна не калічить душу тіло і долю майбутніх поколінь. Українців. Боже, благослови Україну. Боже, благослови наших захисників і захисниць. Боже, підтримай нас у цьому незламному протистоянні злу. Боже, благослови Україну Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!